зі зміною погоди в області чергова хвиля вірусних захворювань. Лікарі запевняють, наразі епідемічний поріг на Тернопільщині не перевищений. Втім, погодні умови сприяють поширенню грипу та ГРВІ. У порівнянні з минулим тижнем кількість хворих зросла більш ніж на 6%. На сьогоднішній день ми можемо сказати, що ситуація з грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій, вона відповідає тому періоду, який зараз є. Тобто вона характерна і відповідає середньому показнику для даного періоду року. Відповідно, показник за минулий тиждень, це в нас був 47-й тиждень, він склав 232,1 випадка на 100 тисяч населення, і він складає 60,8% до розрахункового показника. Тобто в нас є ще добрячий запас, це майже 39% до розрахункового показника, тобто до початку епідемії. Все відповідає, але тим не менше, щотижнево поступово захворюваність зростає. Звичайно, найчастіше це хворіє дитяче населення, тому що вони знаходяться і в організованих колективах. Тернополянка Наталя каже, синові щеплення робить тільки від дитячих інфекційних захворювань, а от вакцинувати дитину від грипу не поспішає. Пояснює, вдається до інших методів, аби уберегти дитину від вірусів. По погоді одягаємося, стараємось не пити холодного, так, їмо вітаміни. Пані Оксана робити щеплення від грипу своєму синові не хоче. Каже, теж сумнівається у якості вакцини. Від грипу і простуд ми не вакцинуємося ніколи. Недовіра трошки до самих вакцин, до виробників. Вживаємо вітаміни час від часу, але таких особливих методів у нас немає. Лікарі вкотре наголошують, найефективнішим методом профілактики вірусних захворювань залишається щеплення. У Тернополі активну імунізацію проводять з жовтня. За цей час лікарі вакцинували понад 600 людей, з них близько 400 зробили щеплення за державний рахунок. Наразі безкоштовної вакцини залишилось небагато – 19 доз. Втім, лікарі кажуть, вакцина є в аптеці, тож при потребі кожен може її придбати. Це не є обов'язкове щеплення від грипу, це є добровільне щеплення від грипу, і заставляти будь-кого ми не можемо. На сьогоднішній день ми ще маємо 19 доз вакцини, всіх бажаючих дітей з гуртожитків, багатодітних дітей, поки є ще вакцина, ми можемо активно вакцинувати. Жителям краю, які не бажають вакцинуватися, лікарі рекомендують висипатися, вживати їжу з високим вмістом вітамінів, тепло одягатися і часто мити руки. Анастасія Чичко, Богдан Боденчук, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.